я абсолютно певен, розмову. Віталій Капранов, відомий українець, відомий український письменник, блогер, журналіст. Я не знаю, що ще сказати про людину, яку я дуже поважаю, і яка завжди в моїх інтерв'ю, в наших етерах на телеканалі АТR була разом зі своїм братом Дмитром, який, на жаль, пішов з життя декілька місяців тому. І, по-перше, я хочу привітатися з Віталієм. Віталій, привіт. Да. Мираба, Ідеобій. Всім вітаю всіх наших глядачів. Дуже радий бути у вас. Щось ми давно у вас не були, але що поробиш. Слава Богу, що ми тут. Це точно. І дуже прикро, що немає брата, з який просто, я не знаю, я не уявляв вас одного без одного ніколи. І все життя ви разом. Я теж не уявляю, це так буває. Тому я сказати, що я в шоці, нічого не сказати, але навряд чи це щоб колись мене, тому треба жити в стані, коли ти одночасно і мертвий, і живий. Тут я не знаю, як це робиться, але я буду вчитися. Пройшло декілька місяців. Це дуже маленький термін, але це термін, якого, напевно, достатньо, щоб усвідомити масштаб втрати. І особисто для вас, для вашої сім'ї і для України, для тієї справи, яку ви разом робите вже там десятки років. Я хотів би, щоб спочатку, Віталій, ти розказав про свої відчуття і про брата. Бо я не знаю, не завжди бракуватиме слів, щоб таких людей якось характеризувати і дякувати їм. Я як кримець окремий, всі наші глядачі, я думаю, що там відсотків, не знаю, який відсоток людей знають і про те, що ви робили для Криму, для кримського народу, для історії, для відновлення справедливості, тощо. Тому... Одразу хочу сказати, що нічого особливого ми, звісно, не робили. Ми просто відновлювали справедливість, а це обов'язок кожної інтелігентної людини. Тим більше, якщо ти сильний, тим більше, якщо ти чоловік, тим більше, якщо ти належиш до такого великого і потужного народу, як українці, це просто твій обов'язок. Тому ті, хто так не робить, будь ласка, робіть негайно, тому що завжди треба допомагати і підтримувати тих, кому погано, хто поруч, кого притісняють. І це знов таки наш обов'язок. Тим більше, що, ви знаєте, в випадку з Кримом і кримцями це вийшло ще й з біса цікаво. Тому що ми просто не уявляли, з яким скарбом ми маємо справу. Здавалося б, що чого ми не знаємо про себе і про Крим, і про кримців. Але виявилося, що там справжній скарб, і ми просто насолоджувалися тим, як ми потрошку для себе, знаєте, як археолог відчищає від бруду і пилу якусь вазу, пекторалі, яку знайшов. От ми для себе відкрили велетенський скарб, який називається Крим, який називається кримський народ. Ми отримали дуже багато друзів, які є кримцями, і нас знайомлять з культурою і з побутом, тому що і знов-таки на солодке ми з'ясували, що наш дід, виявляється, був із ногайських татар, і ми це обрахували за його прізвищем. Він був Шакін, тобто Шахін, Сокіл, це типове таке, останній хан Кримського ханства все-таки був Шахін Герай. І це на десерт за наші такі інтереси нам випала честь трошки, за кров'ю, звісно, звичаями. Він уже не тримав звичаю, тому що він і не знав, що він нагається. Це вже ми обчислили. Це типова історія, коли виселяли, люди брали християнство, щоб їх не виселили. Не буду наших глядачів тут розповідати всілякі історії. Ви знаєте, що гоніння були завжди, от як взяли Кримське ханство, по шматках почали брати, отак і почалися гоніння на місцевих людей, і скільки доль народів, взяти тих самих греків і урумів, так званих, це ж взагалі це на голову не налазить, коли цілий фактично народ виник на тому, що виселяли людей з Криму, і вони повинні були якось ідентичність свою міняти. І тепер ми маємо з цим, точно так, як наш дід, міняти свою ідентичність для того, щоб тебе не виселили. Словом, я не буду
багато говорити. Я скажу лише те, що Всім привіт, на всім превеликий привіт. жаль, ми багато чого не доробили, і я сьогодні зосереджений на тому, щоб доробити те, що ми з Дмитром почали. Там є багато задумів, є багато матеріалів, є багато всього. І я сьогодні підтримую корабель на плаву, який називається родина, який називається видавництво, який називається взагалі, ну, уже пробачте на слово бренд брати Капранови. Я його підтримую на плаву і мрію про те, що колись у мене з'явиться час на те, щоб реалізовувати задуми. А в задумах там і романи були, і ну, канал Шевченка, само собою. Тобто ми тут, як раби на галерах, я прикутий до каналу Шевченка. Ну, словом, рано ще підводити підсумки. Хоча віддати належне Дмитру я намагаюся в Фейсбуку, але виходить якось нескромно, тому що у нас такого ніколи не було, що він щось робив, а я цього не робив. І коли я говорю про нього, я говорю про себе. І виходить, що я скрізь ходжу і хвалюся, а от який я замечательний. Але я, крім правди, нічого ж не кажу, тобто я віддаю належне тому, що ми з ним разом робили, але, чесно, почуваюся якось незручно. Все-таки нас вчили, що хвалитися не варто, треба чекати, поки тебе похвалять. Ідіотська абсолютно ситуація, а з іншого боку, я ж не можу не розповісти про те, що він робив, що ми разом робили. Ну, навіть ми любили жартувати, що на старості письменнику треба одружуватися з молодою жінкою, щоб коли він помре, вона, значить, вшановувала його пам'ять, ставила їм пам'ятники і вулиці, значить, називала на його честь. І от я сьогодні почуваюся в ролі такої, знаєте, молодої вдови, яка ходить і повинна розказувати, що я ж теж Капранов, от він такий був, значить, Капранов і все таке інше. Абсолютно ідіотська ситуація, але я, чесно, я не хотів в неї потрапляти, я би віддав все, щоб в ній не опинитися. Ну, втім, давайте не будемо наших глядачів засмучувати. Це, врешті-решт, нічого змінити ми не можемо, тому давайте перейдемо до веселого. По можливості, звісно. Ну, весело не так багато, Віталію. Я хочу від себе сказати, що це не просто бренд брати Капранови. Це, знаєш, коли всі живі, здорові і все працює, як зазвичай, ну, ми так не звертаємо увагу. А я спеціально вирішив перевірити, просто забив в Google слово «брати». І, знаєте, брати – це відразу Капранови, відразу. Тобто там не треба навіть букву «К» додавати. Брати – це Капранови. Я подумав, що колись, напевно, після слова «брати» десь там в Яндексі або десь йшли росіяни. Нас переконували, що брати – це росіяни. А тепер брати Капранови – це, безперечно, перше місце. І це все завдяки тому, що ви так наполегливо працювали. Я знаю вашу біографію. Вона у вас фактично спільна і дуже важко, і не треба розділяти. Це просто такий унікальний випадок в українській культурі, літературі, там, суспільному житті. Ви пройшли там багато чого. Ви жили в Москві. Ви бачили на власні очі, хто вони такі. До речі, ви поїхали з Москви в той самий рік, коли я туди переїхав, там, з провінції, де я виріс, там, з російської. У нас не спільний, але такий є трохи схожий життєвий досвід. Так? Але я не можу сказати, що я не можу просто, крім вас, нікого згадати. Ну, є, звісно, люди, які так просто пахали це поле. Скажи, будь ласка, Віталій, коли ви остаточно усвідомили, що вони нам зовсім не брати, і що від них, крім загрози і нещастя, немає чого чекати, і почали свій наполегливий цей шлях, шлях самураїв, якщо хочете так сказати, за Україну? Да. Ну, на жаль, я мушу погодитися, що дійсно це був шлях самураїв або паладинів, не знаю, кожен. Взагалі, чоловік повинен комусь чомусь служити. Ну, це в нього доля така. От японці служили, значить, Сьогуну, а європейські лицарі служили прекрасній дамі. І Сьогуну, до речі, теж паралельно. Тому служити для чоловіка – це цілком нормальний шлях самурая, шлях чоловіка. І тому, власне кажучи, коли ми... Треба починати з того, що ми усвідомлювали себе українцями, так, м'яко кажучи, на другому плані, ми всі були совєтським народом.
І, власне кажучи, усвідомили себе українцям завдяки тому, що потрапили в неукраїнське середовище, ми потрапили в Росію, ми потрапили спочатку в Мурманську область, потім на Урал, потім в Москву, і потрошку вони нам пояснили, що ми не такі, як вони. Ну, от, мабуть, ти на це теж звертав увагу. На тебе завжди дивляться зверху вниз, тебе завжди так по-батьківськи, ну як похлопують по плечі і кажуть, типа, да, що ти? І нас порвало, коли ми комусь сказали, що, пробачили ж мені русський, він каже, що ти прибідняєшся? Так, стоп, це що значить прибідняєшся? І оцей поступовий вичавлювання з себе хахла, яке вони допомагали, тому що пресінг навкруги, на тебе йде пресінг, і ти або піддаєшся і стаєш як вони, але все одно ти ж будеш другим сортом, і ти це чудово розумієш. Вони ж тебе ніколи не приймуть свої. От зараз вони ж всіх, хто до них перебіг, вони їх презирством ставляться і до всіх цих царьових, оця ця потолоч, яка у них, оці всі Вітязєві, Шмітязєві. Вони ж я ж чудово знаю, що вони насправді гребують ними, вони для них унтерменші, вони для них другий сорт. І ми ж це на собі теж, ми були для них унтерменшими, ми були другим сортом. Тому ми собі сказали, стоп, ми тоді повинні повернутися в країну, де ми перший сорт, де ніхто на нас не буде дивитися згори. І, власне кажучи, з переїзду з повернення в Україну і почався наш, власне, цей, образно кажучи, шлях самурая, коли ми зрозуміли, що якщо ти живеш в країні, значить ти повинен їй служити. І от це був конкретно 98-й рік, коли ми взяли родини і кинули все там в Москві. А там ще пощастило, бо була якась криза, то ця велика їхня, там всі ці ГКО рухнули. І не особливо було що кидати, тому я звільнився в один день. Дмитро вже був в Києві, родини переїхали, я в один день звільнився. І поїхав. А якщо ти живеш на батьківщині і відчуваєш з нею зв'язок, от тоді ми, напевно, відчули, що українець – це справа добровільна. Хочеш бути українцем? Будь. Не хочеш – це не обов'язково. Нікого не можна примусити бути українцем. Я от просто і ще раз це для себе і для всіх формулюю. Шановні друзі, ми їх не примусимо стати українцями. Просто ми повинні набратися сміливості і не називати їх українцями. Я маю на увазі не москалів, я маю на увазі тих, що поруч і не хочуть говорити українською. За яким критерієм ти українець? Ні за яким. Значить, все, можна не бути українцем спокійно, у нас ж вільна держава. Хочеш бути українцем, але якщо ти хочеш бути українцем, то будь українцем. Welcome. Тоді на тобі великий тягар. Ти повинен тягнути цього воза разом з українцями всього. Тоді ти відповідаєш і за війну, тоді ти відповідаєш і за щасливе майбутнє, і за владу ти відповідаєш. Тобто ти береш на себе відповідальність за країну. Ну, от ми в 98-му взяли відповідальність на себе за країну. Позначили на мапі окоп, який буде наш, який ми будемо боронити, визначили, що це будуть книжки, що це буде література, і от з того часу ми в цьому окопі безперервно сидимо. Зараз, на жаль, я один, але в тому самому окопі. Я прочитав, що коли ви почали займатися видавництвом, коли повернулися з Москви, видавництвом українських книжок, усього було 600 назв книг тоді. Уявити це неможливо. А фактично ви, не лише ви, але в тому числі там великим чином ви починали з нуля. І я думаю, що тоді на вас показували пальцем і казали, дивні люди якісь там, нафіга це все, є російська мова, всі все розуміють, там, общепонятно, в Києві тим більше, да, що було. Ось як атмосфера тієї України відрізняється від сучасної, на вашу думку? Ні, це просто ми живемо в фантастичному романі, тому що уявити собі тоді, що буде так, як зараз, не те, що в страшному сні, тоді спокійно могли у тролейбусі тебе запитати, що це ви по-українськи розмовляєте. Тоді журналісти нас питали, ви видаєте українські книжки, за що ви так ненавидите російські книжки, російську літературу. І ми їм пояснювали, що якщо я займаюся важкою атлетикою, це не означає, що я ненавиджу художню гімнастику. Це різні види спорту.
Тобто ми не могли навіть апелювати до того ж, типу, ви всі українці, тому що вони не були українцями. І таких було більшість. І це було повне панування всього російського і російської, ну, про телебачення взагалі мовчу. А про книжки це просто соромно згадати. Дійсно було, і у нас досі зберігається, грубо кажучи, той прайс-аркуші, який ми тоді збирали з усіх видавництв. От так, дійсно, тоді було 600 книжок взагалі. Ну і ми на це подивилися, як в «Королях і капусті». Ти приїхав на острів, де всі ходять босяка, значить їм треба продавати чоботи, правильно? Ну, українці ж не можуть ходити босяка, їм треба взутися. От вам, будь ласка, ми почали видавати українські книжки. І прогоріли точно так, як прогорів, значить, герой романа «Королі і капуста», тому що виявилось, що українцям не потрібні українські книжки. Українцям цілком вистачає російські. Мало того, наші інтелектуали, ти не повіриш, а на повному серйозі тоді говорили, що а навіщо потрібні українські детективи? Детективів вистачає і російських. Українська література повинна займатися високим, повинна займатися питаннями філософськими. Це література високої полиці. А всі ці ваші трилери, детективи, дамські романи, фантастика, це все повинно бути. Хай собі буде у російською. Не псуйте нам українську мову, українську літературу. Тобто, а зараз це таке враження, що з дурдома хтось вибіг. Да? І коли це чуєш, коли я це говорю, на мене треба вдягати гамівну сорочку. А тоді це було цілком нормальна історія. І всі так думали, що ну що, українська ж мова, вона ж для інших цілей. А ми казали, що ні, друзі. В першу чергу повинен бути те, що люди читають масово. Масова література – це наше майбутнє. І почали, значить, в цьому напрямку штовхати возика. І мушу сказати, що в тому, що сьогодні у нас масова література пишеться, видається, великою мірою є наш вклад і наш внесок. Ми штовхали возика в масовій української літератури з першого дня і переконували своїм прикладом інших видавців, що да, треба її видавати. Вони потрошку видавали. Ну, Капранови ж видають. Ми ж робили вигляд, що все успішно. Ніхто ж не знав, чого це нам коштує. Ми тримали фасони, за нашим прикладом почали, значить, і конкурси організовувати, і видавати серії, і потрошку воно розкрутилося. І коли нарешті настав той час, коли заборонили в'їзд, ввезення книжок із Росії, то тут виявилося, що наші видавці вже готові, наші автори вже готові, і ми за один рік наповнили український ринок, і він став повний українських книжок. І сьогодні ми колись організовували оці, значить, автопробіги, боролися за збереження книгарень на Хрещатику, щоб їх не перетворювали на бутіки. Да? А сьогодні на Хрещатику на місці бутіків відкриваються книгарні. Так. Причому це вигідніше 100% за будь-який бутік. І на Хрещатику, там, на розі, я не знаю, там Прирізної, там десь на Ярвалу, не всюди. Просто. І це як гриби в самому найкращому сенсі. Знаєш, якщо чесно, в мене сльози на очах, тому що я просто не уявляю собі, як вам це. Ну, якщо я знаю, всі мої близькі, їх не примусиш зараз читати книжки молодь російською мовою. Ну, я не беру там якихось маргіналів, я беру людей, які є майбутнім України. І я думаю, от буквально ж там 10 років тому ми жили в абсолютно іншій країні. Ну, я ще не жив, так? А ви жили в абсолютно іншій країні. А коли для вас почалася та Україна, в якій ми зараз живемо? От коли був такий перелом, ну, остаточний перелом, скажімо так? Ну, ми собі формували завжди навколо себе екозону, там, де ходять тільки нормальні люди, тільки українці, тобто ми не допускали в своє життя цю поталиш. І ми тому живемо в екологічній Україні давно. А насправді, да, для нас і для всіх це почалося з великим вторгненням, тому що, як ми на собі зрозуміли, і, на жаль, ця історія це підтверджує, що зробити із хохла українця може тільки, якщо його бити. Нас били за те, що ми хохли, били морально, і у нас прокинулась гордість, і ми стали українцями, і це було дуже давно. Сьогодні нас б'ють, всю країну б'ють за те, що ми хохли, і ми стаємо українцями. Це боляче, це криваво, це невідомо, які наслідки буде мати, але на превеликий жаль, в інший спосіб перетворити хохла на українця нікому ще не вдавалося.
Хохла треба бити, принижувати. Що з нами зараз і роблять? Нас б'ють, нас принижують, і у нас прокидається національна гордість. А українці, в яких прокинулась національна гордість, це страшні люди, ними можна пишатися, вони воюють, вони будують, вони рвуть горлянки, вони... От українець, в якому прокинулася ця козацька гордість за себе, що от я такий, це, як ми бачимо, це страшна історія. І от цьому, власне кажучи, і є запорука нашого майбутнього. Тому що вата не горить. Вона тільки смердить і димить, а горить серце чисте, і воно от повинно звільнитися від цієї вати. Тобто, насправді, це я не люблю про це думати, я не люблю про це говорити, але виходить, що Путін прислужився нам дуже сильно, напавши, попри те, що нас дуже багато вбили. І от насправді Дмитро ж пішов великою мірою через війну. Якби не війна, то я думаю, з таким серцем він би спокійно ще кілька років протягнув. І батька ми втратили, батько помер теж. Це ж все відбивається на... Ну і хату в Очакові нас розбомбили. Тобто я не можу сказати, що ви знаєте, от сиджу в Києві і дивлюся, що мене не чіпає, тому ми втратили і втрачаємо дуже багато. У нас вдома живуть біженці з Херсона вже 3-й рік, головний режисер театру з 5 дітьми. 3-й рік живе у нас, і ми, ну, само собою допомагаємо всім і вся, і чим можемо. Тобто ми не абстрактно, я не абстрактно, коли про це говорю, мені нема чим собі дорікнути. Ми воюємо і працюємо на рівні з усіма. Але оця страшна думка, що виходить, що те, що нас б'ють, причому б'ють на убой і боляче, виходить, що нам, як нації, роблять користь, тому що ну, кожен чоловік колись повинен отримати по морді. Ну, кожен же знає, да? Поки ти по морді не отримав, ти супермен. Тільки ти по морді отримав, ти стаєш чоловіком. І от сьогодні, на превеликий жаль, от в такий спосіб, звісно, треба було нам більше працювати, щоб ми стали українцями в інший спосіб. Звісно, але поруч сидить дикий звір, який просто весь час на тебе гавкає і зривається, і він зірвався з ланцюга, і тепер він нас гризе. Ну, що поробиш? Ну, доля така, доля козака, доля самурая, треба битися. Віталій, ось ти згадав про щасливу Україну майбутнього. Ну, звісно, хочеться від справжнього інтелектуала почути, як він її бачить. І чи, це таке додаткове питання, чи не може бути якогось повернення цього, ну, не те, що там руського міру, а ну, в Києві зараз більше говорять російською, ніж там 2 роки тому. І певний відкат ми бачимо, так? А загалом можливий ренесанс цього споживання російського продукту в Україні майбутнього? Ну, по-перше, якою ти її бачиш? Ну, я, чесно кажучи, не можу так чітко прогнозувати, тому що наш досвід вивчення історії переконав нас в тому, що українці визріли як нація. Нація – це люди, які взяли свою долю в власні руки і хочуть жити своїм розумом на своїй землі. І відповідно, так як ми збудуємо, так воно і буде. А значить, ми повинні кожен взяти на себе відповідальність за певну ділянку, за певну частину України. Хочеш зробити Україну щасливою? Почни з своєї хати. Хочеш, щоб у тебе була Україна? Почни з своєї хати. Можеш більше? От тобі під'їзд. Можеш більше? От тобі вулиця. Можеш більше? От тобі місто. Можеш більше? От тобі країна. Хочеш, тобто ти повинен навколо себе завжди будувати Україну. Це єдиний принцип, за яким її можна врешті-решт збудувати. А те, що буде російський ренесанс, так ніхто ж не сумнівається, і ти це бачиш, і я це бачу. І те, що потім поприбігають і скажуть, так, а ми теж воювали, а значить, от ви проти руського язика і все таке інше, це 100% буде. Інше питання, що наша задача людей, які працюють з думками, тобто ми займаємося з тобою одною справою, ми із слів ліпимо думки. Тобто і ми їх формулюємо, те, що у людей в голові в такому стані більш розмитому,
Задача наша сформулювати в одну думку, в одну тезу, в одне слово, для того, щоб були відповіді на всі питання і історичні, і філософські, і ідейні. Тобто ми повинні сформулювати коротко і зрозуміло, щоб... У чому перевага російської пропаганди? Вони все формулюють коротко і зрозуміло кожну. Можна повторити, що це брехня, що воно все до кучі не ліпиться, але оці от короткі тези, якими вони працюють, це от їхня перевага. А ми починаємо зразу, ні, ну ви ж розумієте, що насправді, а от то... Сьогодні війна. Сьогодні війна – це час коротких пострілів і коротких фраз, і коротких тез. І от наша задача – це короткі тези, короткі ідеї формулювати. І тому чітко, абсолютно розуміючи, зараз для прикладу сформулюю, що українська нація – це добровільне об'єднання людей навколо національної ідеї, національної мови, національної культури. Нація – це добровільне об'єднання навколо головних чинників. Все. Значить, ми пишемо, а потім філософію навколо цього можна розводити на симпозіумах, на все. Раді Бога. Але люди повинні знати, що ти або українець добровільно, або ти не українець. Ну так теж буває. Але тоді, значить, ти не повинен називати себе українцем. Ти говориш, ну да, я не українець, я не знаю, там бувають всякі різні люди, в тому числі і росіяни. Вони ж ніхто зараз, вони бояться казати, що вони росіяни, а по суті вони росіяни. І от їм просто тут зручніше жити. От колись вони, ну тут клімат краще, ніж в Пензі, да? Ну, там, і в землі, там суцільно не чорнозем'я, а тут, розумієш, ти все росте. Ну, чого тут не жити? Але тоді, значить, ти повинен поводитись відповідно як гість. Або ти господар, тоді ти відповідаєш за долю, за майбутнє, тоді ти працюєш. Або як гість, ну тоді ти повинен бути гостем. Ну, і так далі. Тобто наша задача сьогодні давати зброю тим людям, які завтра будуть вступати в розмови, навіть суперечки з оцією всією ватою, яка відродиться, на вулицях, в тролейбусах, в інтернеті. Ми повинні їм постачати патрони. Це наша задача людей, які працюють зі словом. Ми повинні їм давати чіткі, зрозумілі тези, які би вони могли використовувати в щоденній війні інформаційній. Бо війна інформаційна не припиниться з нашою перемогою. І вона буде завжди. І в війні інформаційній, на превеликий жаль, Росія нас обігрує за рахунок того, що у неї немає обмежень, вона може брехати, вона може фальшувати, вона може міняти думку на 180 градусів в одній фразі. А ми не можемо собі цього дозволити. Значить, тим більше ми повинні всі давати людям зрозумілу, просту зброю. Отак, як ми історію викладаємо, ми ж не історики. Але на каналі нашому наша задача те, що роблять історики, викласти так, щоб всі зрозуміли і могли пояснити дітям, могли пояснити мамам, батькам, знайомим, що дивися, все дуже просто. От. І оце головний наш суперсила в умінні просто сформулювати складні речі. І ще раз повторюю, всі, хто володіє словом, гайда до справи, давайте просто формулювати складні речі, бо завтра це будуть патрони для інформаційної війни. Віталію, я маю думку, великою проблемою українського суспільства є наявність і велика кількість таких фейкових інтелектуалів. І зараз багато що про них стало зрозуміло. Багато так званих філософів, багато так званих, там, я не знаю, аналітиків, там, експертів. Вони раптом опинилися, ну, не раптом, для мене не раптом, але люди дивляться і кажуть, ой, а такий був діяч відомий, а зараз він в Німеччині там агітує за Росію. А цей теж там відомий якийсь там діяч, а він зараз каже, та треба, не треба воювати. І ось зараз є така, ну, йде процес зміни інтелектуальних еліт. І тут навіть не про вік, а хоча б про вік теж. Ми бачимо багато письменників, поетів, поеток, письменниць молодих, які просто така хвиля йде. Да? І цей шлак, він відходить. Наскільки цей процес, на твою думку, є невідворотнім? І
що, ну, ти сказав, в принципі, що треба робити людям, які розуміються на тому, хто такі наші вороги, тощо, щоб більш не було такого, а ми у війну не віримо, та вони не нападуть, то як так можемо, таке можливо? Можливо. І все це доведено вже не нами, а Путіним. Ну, на жаль, і в кривавий спосіб. А що ти скажеш про саме цей шар інтелектуалів українських? Я його цілком не уявляю, бо я просто не знаю, не живу тут усе життя. В якому стані така, ну, скажімо так, думка людей, які несуть на собі сенси українські, і наскільки вони спроможні перемогти цю пострадянщину, постколоніалізм. Ми ж бачимо, як якийсь спротив чинять, навіть там згадала співачка одна в негативному плані назву на честь Леніна колишнього міста там в Одеській області, на неї кримінальну справу завели. Це зараз. Ну, тобто я не розумію. Ну, війна сенсів іде. Мені важко навіть сформулювати питання, бо просто навколо все відбувається дуже живо. Я розумію, про що йдеться. Я розумію, про що йдеться, тому що війна просто поставила дуже чітко питання: або ти туди, або сюди. Або ти за Україну, або ти проти України. І тут, як не дивно, знову зіграло мовне питання. От абсолютно більшість людей, про яких ти говориш, які потім, виявляються, в Німеччині агітують проти України, російськомовні. І коли ми раніше говорили, що ти говориш російською, значить ти потенційно проти України, раптом сьогодні на яскравих прикладах всіх цих Арестовичів і прочих виявляється і табачники, і все це одна кодла. І сьогодні ми спочатку почистилися від табачників, тепер ми чистимося від Арестовичів і прочих. Багато їх не хочу згадувати, але їх всіх вчора було видно, у них парашут за спиною, розумієте? Вони російськомовні, вони славять Пушкіна. І все. Тобто вони не належать до української культури. Вони не поділяють українську національну ідею. Українська національна ідея – це є вся українська національна культура плюс українська національна держава в кучі. Оце є формульована українська ідея. Вона велика, тому що вся культура взагалі велика. Але якщо ти її не поділяєш, якщо ти починаєш говорити, що Шевченка гірший за Пушкіна, то велика культура, а у вас не велика, все, на тобі хрест, і рано чи пізно ти спалишся. І прийшла війна, і вони всі спалили. Хто б міг подумати? А вони ходили всі з парашутами, всі ці журнали «Що», всі ті, вся ця шобла, яка була... Шобли, саме шобла. От ти дуже гарно сказав. Я коли навіть почув назву цього журналу «Що», я зрозумів, що вони зневажають Україну. Ну просто на моє свіже вухо, я думаю, як так можна, в принципі, ну... І всі ці фестивалі, які вони тут на КГБшні гроші проводили, і все це. І з таким, значить, нас повчали, що там, типа, не можна називати вулиці Бандери. Яке ваше свиняче діло? Наша вулиця, ким хочемо, тим і називаємо. Що ти будеш розказувати мені? От я не хочу жити на вулиці Бандери. Тоді я тобі пропоную піти на вулицю Петлюри, в кінці її стоїть залізничний вокзал. Береш квиток і їдеш кудись в інше місце. Дуже просто. Рецепт. І от всі ці псевдоінтелектуали сьогодні посипалися, а у тих, що сьогодні українці приходять, так займають інформаційний простір замість них, є одна проблема. Українці здебільшого зараз зайняті, вони воюють, вони волонтерять, у них нема часу і головне, нема грошей, які раніше можна було взяти у москалів просто про те, щоб проводити тут якісь проросійські штучки, і вони охоче це башляли. І тому у нас є сьогодні такий лаг, що ми не можемо заповнити швидко подіями простір. Але на нашому боці є те, що простір зменшився через війну. Глядачів, читачів об'єктивно стало менше, тому наших слабких сил вистачає на те, щоб їх задовольнити. Це раз. І два, нам Цукерберг подарував Фейсбук, а хто там інший, Твіттер і Ютуб. І ми сьогодні маємо те, чого не мав там Шевченко, чого не мали наші предки. Ми маємо можливість звернутися одразу до десятків, а то й сотень тисяч людей.
Ми кожен можемо створити собі трибуну, з якої нести людям прямо от істотній кількості людей нести своє слово. І от в цьому наша вирішальна перевага. Тому ми можемо перегрупувати сили, і попри те, що у нас, звісно, нема грошей на бучні фестивалі, але кожен може створити собі аудиторію і впливати на неї безпосередньо, що ми всі в соцмережах і робимо. Тому сьогодні у нас іде процес заміни цієї російської псевдоеліти на натуральну українську еліту. І наша задача, тобто тих інтелектуалів, які ще старої школи, наша задача цю еліту, не дай Боже, не відштовхнути, а протягнути їм руку і сказати: друзі, ми такі, як ви, просто ви молодші за нас, це не ваш недолік. Просто от знайте, що ми от тут поруч, і ми завжди вам допоможемо. Це я кажу від свого особистого імені, але я думаю, що до цього приєднаються з задоволенням всі колеги, тому що письменники початку 2000-х у нас дуже згуртований соціум. Ми ніколи між собою не сварились, ми ніколи не говорили одне про одного гадості публічно. Ми точно так не любимо одне одного, як всі нормальні люди, але у нас є такий, знаєте, пакт про ненапад. Ми не нападаємо на своїх. Тому я от молоді протягую от рука моя дружби. Шановні друзі, я з вами укладаю мирну угоду. Я на вас не нападаю. Ви хочете нападати? Нападайте. А потрібна моя допомога? От він я. Потрібне слово? От він я. Потрібна дія? От він я. Тобто ми разом повинні сьогодні сформувати національні еліти різні, не тільки літературні, не тільки ті, що зі словом працюють. У нас музика є, у нас театр є, у нас філософія є, у нас наука є. І кожен на своєму місці повинен взяти участь у формуванні цієї нової української еліти, яка не буде мати жодного стосунку до Росії. Я пам'ятаю, колись написав в Фейсбуку, що всі ми мріємо про те, що буде паркан і ров з крокодилами. І тепер треба розуміти, що крокодилами доведеться бути нам. Тому що інших крокодилів нам не привезуть. Тому наша задача бути оцими самими крокодилами, які не допустять при поверненні сюди оцих псевдоеліт, не допустять реінкарнації руського міра у вигляді хорошої нової Росії в наших душах і, значить, перейменування вулиць назад на їхніх істуканів. Тобто наша доля воювати, але вже після перемоги інформаційна війна не закінчиться, і наша задача, власне кажучи, боронити Україну в інформаційному середовищі всіма засобами. Якою ти бачиш українську літературу, років за 10? Українська література років за 10 буде найкращою в світі з одної простої причини. Те, що західні і більшість східних письменників, досвід той емоційний, який вони беруть із книжок і з телевізора, українці сьогодні мають на собі в натуральному вигляді. Ми знаємо, що таке смерть, ми знаємо, що таке кров, ми знаємо, що таке руїни, ми знаємо, що таке втратити все, ми знаємо, що таке біда, ми знаємо, що таке справжнє лихо, ми знаємо, що таке голод. І ми можемо, збагатившись цим емоційним досвідом, писати не пластмасові речі, не з телевізора мильні серіали. Ми можемо писати гідно, емоційно підкріплену літературу при наявності, звісно, таланту, а талантів нам Бог щедрою рукою відсипав. Ми можемо творити нову, справжню літературу. Подивися, скільки у нас людей слово воює, на превеликий жаль вони гинуть, але ті, що виживуть, ті, що переможуть, це буде абсолютно і кінорежисери, і письменники, і журналісти, і всі, хто справді знає, що таке справжнє, ми знаємо, що таке любов. Ми знаємо, як зайти в хату і виходити з неї, розуміючи, що ти наступного разу можеш сюди не потрапити. Кожен з нас, там, як мінімум, ідучи в бомбосховище,
як максимум там 22 числа, коли всі їхали з Києва, невідомо куди. Коли ми йшли в Азов, ми ж йшли в один кінець. Ми ж просто додому зайшли, документи взяли і все. Ми ж знали, що ми туди не повернемось. Тим більше, що у нас під воротами танки стояли. То... І ти приходиш додому, і ти дивишся, а що мені з цього потрібно? От який телевізор це замінить? Хто мені щось розкаже на цю тему? Я це пережив на собі. Я знаю, як. І оцей емоційний досвід, який сьогодні отримує українська еліта, творча еліта, безперечно призведе до підйому літератури на світовому рівні, тому що знов-таки всіх люблю, але ні в кого такого досвіду нема. Ні в кого. Да, у нас є недоліки, ми не знаємо, що таке справжній літературний менеджмент, ми не знаємо, як воно насправді робиться. Дійсно, у нас в нашому ринку от 2 роки, да, до того ми партизанили, сьогодні у нас ринок з'явився, і ми не знаємо, як йому ради дати. Але ради нам допоможуть чого-чого, а всяких менеджерів вистачає в Європі, щоб нас продавати, нас перекладати і таке інше. Але от той правдиве, правда життя, оце м'ясо емоційне і правдиве, те, що ти в руках, в пучках пальців відчуваєш, вони ж ніколи цього не... Я пам'ятаю, який страшний, значить, цей вибух був, коли вийшов Шантарам. Ой, людина дійсно там щось робила, там дійсно там в Індії отримувала по морді і написала про це товсту книгу, і весь світ стояв на вухах, просто тому, що людина, крім телевізора, щось бачила. Це страшне. У мене кум в Данії працював і каже, у мене на фірмі чувак говорить, ти знаєш, найбільша подія мого життя, те, що мені стіл від вікна переставили, значить, на сусідню стіну. Найбільша подія мого життя. От уявимо собі, що ця людина хоче написати роман. Роман про стіл, який ми переставили від вікна до протилежної стінки. Типу, Уліс там відпочиває просто поруч з такою ідеєю. А от у них реально так і більшість. І більшість так, всі говорять, нудно живемо. Ну зараз трошки не так нудно, але все одно. А от та правда і то лихо, то нещастя, яке ми отримали, це прекрасне пальне для творчої людини. І тому я передрікаю українській літературі великий успіх і процвітання. А ти бачиш зірок уже серед тих, хто зараз популярність набуває? Я думаю, що зірки з'являться от саме із тих, що після перемоги. Зіркою в Україні легко стати, продав 10 тисяч книжки, от тобі і зірка. А 10 тисяч для будь-якої нормальної країни – це навіть не наклад, це так, яка там зірка. Тому дуже важко сказати. І потім треба ще розуміти чітко різницю. От ми, наприклад, з братом писали для українців. Нас ніколи не цікавило перекладання. Нас ніколи не цікавило, щоб цю книжку прочитали там десь за кордоном. Не пишуть. Закордонна публіка має свої смаки. От Курков, наприклад, пише для закордонної публіки. Його читають в усьому світі, він класний, його перекладають і все. Але він пише для них. А ми пишемо для нас. Це різний род літератури. Тому треба чітко розуміти, хто пише для нас, а хто пише для них. І, звісно, буде... Там теж ті, хто пише для нас, ніколи не стануть зірками. Тому що в Україні, Україна велика країна, да, тут може. Муракамі, поки своє отримав, скільки років його ганяли. Як кота помойного. Потім нарешті, значить, японці сказали, ладно, теж писатель. Я просто з японцями говорив, вони кажуть, що Муракамі це взагалі не письменник, це ще маячня якась. Потім, коли він щось там отримав, все, ладно. Зараз його вже визнали, теж письменник. Це насправді внутрішні проблеми наші нікого не цікавлять. Поки хтось не прийшов і не обгорнув їх в таку цукерочку, щоб вони стали, щоб кожен в кафешки, в ресторанчики міг цю цукерочку посмакувати і скажуть, оце воно і є. І тому, в тому числі, до речі, і в цьому задача полягає наша. От ми коли писали серіал про Інгігерду, там довга історія, зразу передбачаю питання, що там з серіалом, продюсери займаються, там різні всякі фокуси, але наша задача була для публіки іноземної показати Київ як центр європейський, торговий, інтелектуальний, і головне, що це все правда, так воно і було.
І тому у нас великою мірою відбуваються події на Київському ярмарку, куди приїздять купці-араби, приїздять купці-китаєць, навіть там один у нас є. Для чого? А щоб показати, що щойно відкрився шлях суходільний на Китай, і Київ хлинув товар. І в Київ став центром торговим великим, тому що на ньому перехрестився шляхи, оцей північна гілка Великого Шовкового, Степова, і через Дешти Кипчак, і от до нас. Та якраз тоді половці прийшли до нас. А половці ж прийшли не тому, що хотіли пасти тут свої верблюдів, а тому, що товар привезли. Половці – це ж була велетенська торгова нація. І оцей знаменитий кодекс Куманікус – це ж розмовник італійських купців про те, як їм для того, щоб торгувати от через Дешти Кипчак. Це розмовник для італійських і європейських купців, щоб торгувати, значить, через половців торгувати, значить, зі Сходом. І це було. І це не жарт, ні хрена. Його ж це ж найдавніший пам'ятка кримсько-татарської мови. Я вже вибачаюсь, що я про пісні істини говорю, але кодекс Куманікус, оцей розмовник Половецький, це найдавніша пам'ятка кримсько-татарської мови. І в цьому згодні абсолютно більшість науковців. Тобто кримці наші, це була оця складова торгова, яка сиділа на шляху, тобто предки кримців наших. І треба це розуміти, що це ж було не просто так. У Ярослава Мудрого всі дочки стали королевами. Всі, як одна, стали королевами. Навіть Агата, якої начебто не було. Там є суперечки, була Агата чи не була. Все одно стала королевою. Вийшла за цього принца англійського. Всі його дочки стали королевами. А один син одружився з дочкою візантійського імператора, а другий з племінницею Священної Римської імперії імператора. Всього-навсього. І оце треба спробувати показати їм в такій обгорці, щоб їм було цікаво дивитися. Значить, що? Любов, ревнощі, там, битви. Це треба отак обгорнути, щоб глядач, йому пофіг ваша Україна. Ми просто працювали з, як це називається, скрипт-доктором, нам дали з Голлівуда. Скрипт-доктора – це людина, яка редагує сценарій і все. І заходимо, ми там, бам, сидить негритянка. І, типа, Україна... Я прочитала сценарій, я зрозуміла, що ці люди для вас дуже важливі. Тиць, бабин гриць. А от як їй пояснити, взагалі, якого хрена, що хто такий Ярослав, що там Герда, що варяги, шмаряги. Вона сидить в своїй Америці, вона представник іншої культури. І от якщо ми зможемо, потім, коли ми з нею поговорили, все це, по серіалу, ми її лекції з історії не читали, ми її по серіалу говорили, вона каже, Боже, ви знаєте, ось так цікаво, я якщо цей проєкт вигорить, запрошуйте мене на прем'єру, я просто задоволений це подивлюся. І от якщо ти знаходиш такі аргументи художні для того, щоб пояснити людям здалека, не розказувати їм про велич Києва, їм пофіг. Вони не знають, де Київ, і про велич взагалі і чхать хотіли. Але простими словами в їхній системі координат, серіальною мовою, ми серіал писали, або літературно, якщо ти пишеш літературно, такою мовою, щоб їм було цікаво. Це вищий пілотаж. Це дійсно, це мистецтво таке тонке достатньо. Небагато людей так вміють, але буде більше. Оцього нам всім треба вчитися, і в першу чергу цій молодій еліті треба вчитися до людей, доносити в їхній системі координат. Знаєш, наше вже покоління наших дітей, вони україно-англомовні, їм простіше буде, напевно, ніж радянським синам або донькам Радянського Союзу. Знаєш, останнє, про що я хотів поговорити, тут буквально 5 хвилин залишається. Українська нація, ти згадав, що зараз вона формується не абсолютно, але не лише на етнічних якихось там підставах. Я там взагалі не маю жодної краплі крові української, там хтось має там скільки. Але це вже політичний вибір стати українцем. І люди, які взагалі, такі приклади в історії були, коли австро-угорці там ставали українцями ідейними такими, там різні приклади. Але зараз це просто явище. Чи не здається тобі, що
взагалі світ переосмислює питання нації, належності до народу якогось перше. А по-друге, яке майбутнє у кримців в Криму, в Україні? Ну так, я розумію, що важко, 4 хвилини, але якось так. Ти вмієш, ти ж сам сказав, що це треба коротко вміти. Спробую. Значить, те, що стосується нації, то, звісно, ми сьогодні йдемо від етнічної, від складової крові, бо ми розуміємо, що українець – це не той, у кого батьки українці, а той, у кого діти українці. Ми вже, слава Богу, це засвоїли. І оці всі гаплогрупи можете всі загорнути, значить, в папірець і викинути в смітник. Гаплогрупи не мають значення. Має значення тільки вибір людини. На чому базується вибір людини? Оце інше питання. Ти можеш бути українцем, тому що ти виріс в Україні, тому що у тебе батьки українці. У нас був один знайомий, який в Австралії вирішив, що він українець, тому що бабуся українка. Хоча його брати-сестри всі, а от він став українцем. Тобто повинна бути причина, чому ти захотів бути українцем. І це саме стосується кримців. Мені дуже приємно зараз спостерігати, як кримці згадують і вивчають свою мову. Хоча я її ніхрена не розумію. І оця перемога, коли в Google перекладачі стала, кримська мова з'явилась. Я тепер можу принаймні не залізти туди і написати кримцю другу, написати «Вітаю з днем народження», можу кримською мовою. І це велетенська перемога. І це дуже приємно. А кримці – унікальний народ, і його, і ваше, і наше майбутнє саме полягає в тому, що кримці насправді ж в Кримському ханстві ніколи не було абсолютною більшістю. Ви вмієте керувати державою, керувати своєю долею, знаходячись в меншості. Я нагадаю вам, що ви створили Меджліс, і взагалі Кримська Народна Республіка – це була республіка абсолютної меншості. Це була республіка за принципом «де кримець, там і КНР». Там, де примець, там і Кримська Республіка. І сьогодні так само. Де кримець сидить, оце і є Крим. Оце от персональна належність, ви перші із тих, що я знаю, ви перші відкрили оцю персональну належність до нації. Я от тут сиджу, я українець, а навколо мене українець. От ти там сидиш, ти українець, ти кримець, і навколо тебе, відповідно, Крим. От це, коли ми зрозуміємо, наше всіх майбутнє буде великим і прекрасним. Тому що ми будемо нести з собою оцю ідеологію в собі, а не міряти там розріз очей, там черепа, родословним, як собаки мірятись, у кого бабуся, у кого дідусь. Ти мені покажи, що ти робиш. Ти мені скажи своєю мовою, і ми з тобою домовимося. У нас нема що ділити. Тому на кримців я дивлюся як на диво, тому що це фенікс, який відродився з абсолютного попелу, і сльози, і заздрість, що ви так вмієте, от від щирого серця прийміть і робіть так і далі. У вас точно вийде. А ми будемо допомагати, чим можемо. Ми прикриємо, ми захистимо, ми станемо поруч і будемо разом нести цю шафу, яка називається Україна. А я тобі скажу всім глядачам, що я спілкуюся з людьми, які на фронті, які воюють пліч-опліч кримці з українцями. І я хочу сказати, що для кримця це велика честь бути зараз українцем, бути в українському війську або бути дотичним до українського війська. Це такий історичний шанс, яким ми маємо скористатися разом. І якщо ми зараз з ним не скористаємося, то нами скористаються так, що нас просто більше ніколи не буде. Ось і все. Разом воювали під Конотопом і разом переможемо в цій війні. Віталій, дуже радий, що знайшов час. Світла пам'ять братові. Ви, насправді, я не боюся це сказати, ви для мене люди, на яких я орієнтуюся, і які для мене означають, що зміни в Україні ніколи не повернуть назад, і що ми залишимося, а наші діти будуть кращими за нас набагато. І видавайте більше книжок, знаходьте авторів, знаходьте геніїв українських. Ми маємо створити новий пантеон в літературі, в культурі, і він створюється просто зараз у крові, у відчаї, там, у зневірі, в надіях, у всьому, що означає війна. Дякую за все. А я мрію, щоб хтось із кримців навчив мене прощатися кримською. Я вже вітатися навчився, а почав питати, а як прощатися? А у нас це так складно. Я тобі перетелефоную. Добре, на все добре. Дякую всім за увагу. Дивіться АТR далі.